Глава 11. Подвоєння Івана Гроза вирувала. Іван тихо плакав, сидячи на ліжку. Аркуші, на яких він писав, розлетілися від вітру на підлозі. Заява, яку поет спробував написати у міліцію, вимучила його і знесилила. Спочатку все йшло добре, але як тільки Іван почав описувати події на патріарших, виходила нісенітниця. То виявлялося, що на ставки прийшов покійний берліоз, але ж покійники ходити не можуть. То треба було пояснити, що це був не той берліоз, не композитор. Потім Іван написав про кота, що сідав у трамвай, і вирішив передати всю розповідь консультанта про понтія Пілата. Але чим далі писав Іван, тим менш зрозумілим ставала його заява. Коли почалася гроза, Іван відчув, що не може більше писати, і гірко заплакав. Зайшла фельдшериця, побачила, що Іван плаче, підняла аркуші і побігла до доктора. Доктор зробив Івану укол, і той заспокоївся. Думки його змінилися. Тепер він дивувався, чому так розхвилювався через того берліоза, адже він його майже не знав. Чому ж переймається цим консультантом? Однак хтось усередині Івана суворо нагадав, що саме консультант сказав, що голову відріжуть. Але новий, заспокоєний Іван визнавав тільки, що консультант особистість незвичайна, і треба було ні бігати у кальсонах містом, а розпитати його про понтія Пілата, про Ганоцрі. Що ж з того, що Берліоз помер? Журнал не закриють, прийде новий редактор. Іван трохи подрімав. І запитав себе, хто ж він виходить. Дурень, почув над самим вухом, і голос цей був схожий на голос консультанта. Іван не образився на це, він навіть усміхнувся. Бездомний вже майже заснув, коли грати сунулися, і на балконі з'явилася фігура, що сховалася від місячного сяйва, і, притискаючи палець до рота, просила мовчати.